Ми вже згадували про видання «Бізнес». Це було найпотужніше ділове видання на той час. І я вам казав, що саме в «Бізнесі» була одна з найбільш професійних таких автомобільних вкладок або розділів. І от безпосередньо Максим Маргунський відповідав тоді за в розділі компанії та ринки за автомобільний напрямок також. Максим, розкажи, як це все створювалось, як це все започатковувалось і до чого це все прийшло? Я прийшов у бізнес у середині 90-х років. Якраз тоді змінювалася команда, був призначений новий редактор Костя Донін, і разом з ним ми почали створювати те, що потім стало всім відомо як газета української буржуазії, найпотужніший діловий часопис нової України. До автомобільної тематики бізнес йшов досить довгим та звивистим шляхом. Спочатку ми вважали, що ми маємо писати виключно про саме ведення бізнесу, і огляди ринків, автомобільного ринку з'являлися там час від часу, ну тільки тоді, коли це якось було обґрунтовано саме економічними засадами, економічними міркуваннями. Потім поступово з'явилася у розділі компанії «Ринки», який я тоді очолював, з'явився розділ «Автосалон», «Авторинок», які виходили вже досить регулярно, чи кожного тижня, чи там раз в два тижні, і постійно наповнювались не тільки бізнес-інформацією з автомобільного ринку, але вже й новинками, які на цьому ринку з'являлися. Трохи згодом ми вирішили, що автомобільна тематика наших читачів цікавить значно більше, ніж ми їм даємо. І тоді у бізнесі, а тоді часопис ще був чорно-білим, з'явилася рубрика «Саме авто». І це була, ну, така передтеча автократії. Тобто вже рубрика, яка була спеціалізована на новинах автомобільного ринку, на інтерв'ю з фахівцями автомобільного ринку, на оглядах автомобільного ринку, на моніторингу змін, які там відбуваються. І потім поступово ми прийшли до ідеї автократії. Керував саме автомобільним напрямком тоді в цьому виданні Олексій Курпас. Олексій, як ти потрапив взагалі в автомобільну журналістику? Починалось все з газети «Комерсант України», одне з найперших комерційних видань, саме там, де можна було почитати, а не тільки оголошення публікувати. І там мені головний редактор Віталій Лук'яненко сказав: почни писати про те, про що ніхто не пише. Я звернув увагу, що на нашому автомобільному ринку з'являються компанії, іноземні компанії, які пропонують нові автомобілі, які пропонують вже якусь нову якість, а не просто ремонт, СТО чи вживані авто. І почав потроху писати. Це сподобалось читачам, це отримало непогані рейтинги в самій газеті. І так воно почало розростатися. Після того було запрошення від газети «Бізнес», а далі рубрики «Автосалон» вже було затісно трохи в газеті «Бізнес». Вона мала бути розширеною, вона мала бути більш яскравою, і вона перейшла до журналу «Капітал», де далі перейшла вже в свій стабільний великий автосалон з своєю повагою, своїми читачами, своїми рейтингами, своїми постійними рекламодавцями, які були зацікавлені в просуванні цієї ідеї. А скільки тоді коштувала одна сторінка реклами в «Бізнесі»? О, дорого. В «Бізнесі» я зараз навіть і не згадаю, а в журналі «Капітал» одна сторінка коштувала приблизно 4-5 тисяч доларів. Остатньо охоче йшли рекламодавці, тому що, ну, вона була популярна, її читали. На той час «Капітал Автосалон», вони мали в рейтингу серед ділових видань саме журналів, яскравих, кольорових, перше місце. Так, це було дійсно так. І крім того, саме Олексій започаткував і перший конкурс «Автомобіль року». Так? Як це відбулося? Ну, знов таки, ми не вигадували жодний велосипед, тому читали іноземні журнали, американські, англійські. І мені дуже подобалось саме рейтингування. Рейтингування взагалі мені подобалося з дитинства. І було бажання зробити щось таке класне, незалежне, саме незалежне, не комерційне в Україні.
Ми спробували провести перше авто року, навіть отримали невеличкі кошти на проведення, решту майже своїм коштом, бо ми хотіли його зробити незалежним. Ми отримали найголовнішу підтримку від колег автомобільних журналістів, які всі охоче доєдналися до цього конкурсу. Звісно, в кожного, коли голосували, була своя якась доля суб'єктивності, але в результаті все одно ми отримали на виході об'єктивний результат. І той автомобіль року, коли не читачі голосували, а саме спеціалісти, вузькі спеціалісти, які розуміються на тих машинах, які їх знають, той автомобіль року був просто офігенний, бо він був справжній, професійний, класний і цікавий. І він би міг зростати далі, якби не криза 98-го року. До речі, хочу також підкреслити, що саме в виданні «Бізнес» і у Олексія в його рубриці були дуже такі жорсткі стандарти якості саме журналістки. Да? Розкажи, як ви співпрацювали з автомобільними компаніями, які на той час бажали писати про себе тільки якісь гарні відгуки? Ну, чесно, наша перша умова була, коли ми приходили в компанію, якщо ми казали, що ми робимо тест-драйв, наша умова була, ми даємо вам почитати, ми даємо вам можливість виправити технічні помилки, якщо такі є, але ми в жодному разі не даємо вам права втручатись в наші тексти. Наші тексти ми обрали на той час, чому нас читали класно. Ми обрали стьобний стиль журналістики. Ми намагалися давати простою легкою мовою саме той текст, ті тест-драйви, ті технічні подробиці, щоб читачу було цікаво прочитати. А ці всі рекламні хвалебні статті, ми казали, є інші видання. Якщо ви хочете, йдіть туди, там публікуйте все, що завгодно. А наша позиція така. І наша позиція буде чітко така. І, до речі, Олексій один з небагатьох журналістів, який відкривав двері автосалонів і кабінетів керівників автосалонів ногою. Було таке, Олексій? Ну, не те, щоб ногою. Да, мене колись навчили, що якщо приходиш до когось на роботу, не треба стукатись, бо ти прийшов на роботу і ти нічим людині не заважаєш, якщо тебе чекають. Да, заходив і поважали саме за цю позицію, бо моя позиція була чітка. Для мене було в першу чергу це справа. І в жодному разі не якісь історії, як вигідніше мені, як цікавіше ринку, як цікавіше читачам. Ми працюємо для них в першу чергу. Так само, як автомобільні компанії завжди працювали для своїх покупців. Тому ми маємо працювати для них, а не для себе, не ніж самовичків. А якісь були жорсткі, скажімо, відносини з автомобільними дилерами чи імпортерами, які ображалися на ваші публікації? Можеш пригадати щось таке? Ну, не знаю, чи можна називати прізвища і хто обіцяв мого керівника з реклами закатати в бетон після не дуже лесної публікації про один з автомобілів. Але компанія була пов'язана з бандитами. Ну, ми потім зустрілись на нейтральній території з цим власником автомобільної компанії, переговорили. Мій керівник реклами випив з ним чарку горілки і все нормально. Посиділи в ресторані, здається, Наполеон, на Толстого називався. От, і все владналось, тому що ми пояснили, що наша позиція, ми не хочемо когось там гасити чи якось принижувати. Ми хочемо бути об'єктивними, і вони, якщо хочуть рухатись далі, мають бути об'єктивними. Старі методи вже не діють. І от саме за оці таку принциповість Олексій і отримує з нагоди 110-річчя отакий диплом за видатний внесок в розвиток автомобільних медіа України, бо він його дійсно і вніс. Це я, Олексій Кутас. Дякую, Олексію, тобі за розмову, за те, що прийшов. Давно тебе не бачив. Глядачі можуть подивитися молодого Олексія. Він, бачите, не набагато змінився, і це дуже гарно, але це був такий дуже видатний автомобільний журналіст часи 90-х. «Автократія» – це був взагалі перший
кольоровий розділ у часописі «Бізнес». Тобто з нього бізнес почав переходити на колір. Які автори тоді працювали над автократією та автомобільним розділом бізнесу? Ну, як взагалі бізнес був такою школою для ділової журналістики, тобто всі люди, які потім наступні 20-30 років працювали у діловій журналістиці в Україні, так чи інакше проходили до цього навчання або стажування у бізнесі. Хоч той короткий час, хоч довгий, так і дуже багато автомобільних журналістів, які стали потім відомі як власники і керівники своїх проєктів, в певний час працювали журналістами у часописі «Бізнес». Так, в різні часи там працювали, писали статті для автосалону, авторинку Олексій Курпас та Сергій Волощенко, Федір Кирічук, Микола Захаренков, який потім став головним редактором «Моторньюса». І «Україна за кермом». І «Україна за кермом». Сергій Волощенко потім став ведучим декількох автомобільних програм на різних каналах. Ну і Юрій Чорнобривець також. Чорнобривець з'являвся, Шубін писав для нас, ну, тобто багато людей. Ігор М'ягченков писав для бізнесу тоді, для автомобільних. Ще я забув одного дуже важливого автора бізнесу, це Андрій Мельянюк, який зараз присутній з нами. Він теж писав дуже цікаві статті, і особливо про виставки іноземні, про події за кордоном, це все була його тематика. Дякую, Максиме. Да, це дійсно було дуже потужне видання. І, до речі, хочеться згадати всіх наших колег, які вже не з нами. Це, ну, по-перше, Володимир Мукан, який загинув, захищаючи Україну під Бахмутом. Він пішов добровольцем у тероборону. Крім того, тож Ігоря М'ягченкова, про якого ти тільки що згадав, був ще такий Дмитро П'ятак, який також працював. Він, до речі, теж прописав час від часу окремі статті в часописі авторства «П'ятака» виходить. Да, тобто Дмитро П'ятак, і зовсім недавно також пішов у світ інших Володимир Воробейков, який був таким стовпом комерційної роботи в журналі «Сигнал».